Майже 200 діток, серед яких і маленькі Закарпатці, і ті, хто приїхав з зони бойових дій, навчатимуться IT-технологіям у кращих фахівців України. У Ужгороді стартувала літня школа із інформатики. Це спільний пілотний проект Закарпатської ОВА, Ужгородського національного університету та Закарпатського IT-кластеру. Враховуючи те, що з початку війни дуже велика кількість айтівців змістилася на територію Закарпаття, виникла потреба така в організації айті-кластеру Закарпаття. Ми бачимо, що спільно з великою кількістю людей перемістилися сюди так само і діточки, і жінки. Тому наразі ми маємо певну велику роботу і напрямок по інтеграції IT в позашкілля, в освіту, в тому числі. Багато чого ми вже робимо. Наразі в нас є така велика ціль трошки інтегрувати IT в позашкілля, в освітні програми. І наразі ми займаємося в рамках наукового парку Закарпаття якраз тим, щоб освіта в регіоні була якіснішою. І відповідно починати ми будемо, звісно, школярів. Учасники дитячої школи сьогодні вже заселилися у гуртожитку наукового ліцею в Ужгороді, опісля відбулося урочисте відкриття. Така школа на Закарпатті стартувала вперше. А за словами очільника Закарпатської ОВА Віктора Микити, область рухається вперед. І таке навчання – безпрецедентний крок у зміні підходів до сучасної освіти в регіоні. Тут важливо розуміти, що ми створили цей IT-кластер, він у нас функціонує на території області. Є, як Жанна Капіця сказала, близько 35 тисяч айтішників вже сьогодні працюють на території Закарпаття. І їхній досвід, їхній професіоналізм головне передати нашим діткам. В країні триває війна, але освітній процес він не повинен зупинятися. Наші діти повинні отримувати освіту. І сьогодні ми працюємо над тим, щоб ця освіта відповідала вимогам сьогодення. Так як IT-індустрія, вона це професія майбутнього, це над цим тільки працювати і розвивати. Я надіюся, що сьогодні дітки отримають такі познайомляться взагалі з цією сферою діяльності і дехто для себе зробить висновок, і можливо на все життя займатися саме, стати айтішником і займатися саме цією професією. Дуже важливим те, що під час військових дій і саме під час війни вдалося знайти цю формулу. Формула IT – це той вид бізнесу, який нашій природі нічого поганого не зробить. Тому це один із таких пулів, в яких ми разом з вами попали. Я дякую всім. Віктору Федоровичу і всій команді, які вчасно підхватили ці всі речі, цей меседж, зібрали людей, забезпечили те, щоб їх не забрали всіх на війну зразу, це айтішників, які сюди приїхали. І цей той кластер, це та силіконова долина, яку може стати Закарпаття. А щоб воно стало, цим мають займатися діти. У літній школі з інформатики діти матимуть можливість ознайомитися з реальною роботою напрямку інформаційних технологій, побувати в хабах Закарпатського IT-кластеру, пройти курс базового навчання з програмування, яке забезпечать фахівці світового рівня. Попрацювати на передовому комп'ютерному обладнанні, опанувати спецтермінологію англійською з кращими філологами краю, відпочити, знайти нових друзів та отримати незабутні враження. Зараз прекрасне нове починання, яке стосується школи інформатики вже серед учнів, серед нашого майбутнього, оскільки, я думаю, що ні у кого немає сумнівів в тому, що дійсно ви є нашим майбутнім. І я як ректор цього університету, Ужгородського національного університету, хотів би, звичайно, щоб всі були ви студентами нашого університету. Триватиме насичене навчання малечі у літній школі тиждень. Опісля за результатами роботи проведуть детальний аналіз, який дозволить в майбутньому ефективно оптимізувати цей процес таким чином, аби іншим учасникам, які відвідуватимуть літню школу, було весело і цікаво проводити час.